У світі повному барв і пір'я тече тихе і спокійне життя. Ласкаво просимо до цирку! Сімейний цирк під загрозою. Що відбувається? Я тут, щоб кинути тобі виклик. Ну, ми ще побачимо, кому дістанеться мантія. Прилетить герой. Хто ж нам допоможе? Навіть уявити не можу. Ми знайдемо супергероя Ель Американо, і він нас врятує. Дивись. Голлівуд. Щоб врятувати їх усіх. Герої повинні мати відвагу і круту мантію. Мені потрібна ця мантія негайно! Цього року. Ну, скажімо так, Ель Американо може бути не зовсім такий, яким ти його уявляєш. Американо? Перната банда.